Реліф – контроль над симптомами геморою. У Німеччині призупинили виробництво далекобійних ракет «Таурус» через відсутність замовлень на них. Про це повідомляє «Шпігель». Керівник німецької дочірньої компанії Томас Готшельд зазначив, що ракети «Таурус» більше не вироблятимуться, оскільки оборонна промисловість не має права виробляти запаси без замовлень. У зв'язку з цим він закликав уряд Німеччини прискорити ухвалення рішень на замовлення для промисловості. Спільне підприємство Airbus, Bell System і Leonardo, серед іншого, є виробником крилатої ракети «Таурус» і також зенітних ракет «Петріот». Готшельд також додав, що з новими замовленнями постачальникам доведеться спочатку переорієнтуватися і забезпечити себе сировиною. Зважаючи на високий попит у всьому світі, існують вузькі місця, особливо щодо сировини для вибухових речовин. Ймовірність постачання Німеччиною ракет «Таурус» Україні Готшельд назвав політичним рішенням. «Таурус» мають великий ефект протистояння з дальністю польоту понад 500 кілометрів. Україні потрібно щось подібне для боротьби з логістичними ланцюгами і стратегічними цілями. Наразі Україна покриває свою здатність до протистояння іншими видами озброєнь. Однак, з точки зору українців, «Таурус» був би важливим додатковим компонентом у нинішній ситуації. Допомога в кредит. Спікер Палати представників Конгресу США Джонсон анонсував нововведення у проєкті підтримки України, серед яких він не виключає варіанти надання Києву допомоги у кредит чи також у вигляді доходів від заморожених російських активів. Цей крок може допомогти досягти компромісу між сторонами в парламенті, давши можливість нарешті проголосувати за нього. Спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що винесе на голосування законопроект про допомогу Україні відразу після канікул, які закінчуються 9 квітня, передає The Hill. Знаєте, якщо ми зможемо використовувати арештовані активи російських олігархів, щоб дозволити українцям боротися з ними, це просто чиста поезія. Навіть президент Трамп говорив про кредитну концепцію, де ми не просто надаємо іноземну допомогу. Ми встановлюємо такі відносини, щоб вони могли повернути її нам, коли настане час. Франція очікує, що Пекін направить Москві дуже чіткі сигнали щодо війни в Україні, заявив очільник МЗС країни Стефан Сежурне. Ми очікуємо, що Китай надійшли Росії дуже чіткий сигнал. Китай, вочевидь, відіграє ключову роль у забезпеченні незалежності України та поваги до міжнародного права, включно з її суверенітетом, заявив він. Західна спільнота регулярно закликає Китай відігравати активнішу роль у цьому конфлікті, використовуючи свій вплив на Росію. Не буде безпеки для європейців, якщо не буде миру відповідно до міжнародного права. Тому для нас це дуже важливе питання. І саме тому Франція має намір підтримувати тісний діалог із Китаєм, заявив міністр. Нагадаю, що Китай розглядає можливість участі у мирній конференції, спрямованій на припинення війни в Україні, яка буде організована нейтральною Швейцарією у найближчі місяці. Україна вже організувала кілька зустрічей за формулою миру на рівні радників глав держав, у яких взяли участь десятки країн. Головною метою є залучити найбільшу кількість країн для підтримки такої ініціативи.